Ім'я можливого нового генпрокурора України назвав Володимир Зеленський. Це заступник голови Офісу президента Руслан Рябошапко. Про це Зеленський сказав після закінчення доповіді про розслідування справи про вбивство Павла Шеремета. У третю річницю трагедії президент скликав правоохоронців, щоб розібратися у справі. Однією з головних версій вбивства Шеремета глава Нацполіції назвав діяльність екстремістів та не виключив причетність Кремля. Павло Шеремет загинув у центрі Києва 20 липня 2016 року у результаті вибуху автівки. Журналіст помер на місці. Слідчі заявили, основна версія вбивства – професійна діяльність Шеремета в Україні та інших країнах. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков не виключав, що до вбивства може бути причетна Росія.